Українські десантники на полігоні відпрацьовували різні види бою. Навчання влаштовували на одному з полігонів у зоні АТО у районі відведення військової техніки для підтримання бойової підготовки, повідомляє прес-служба окремої десантно-штурмової бригади. Вогонь вели з різних стволів. У навчаннях брали участь кулеметники, гранатометники і снайпери. Керували боєм командири десантно-штурмових і артилерійських підрозділів.